Нам така жопа, бо там танчик працює, гади працюють, я грібу, всім працюють, мінометка стріляє, один одного шукають, коротше. Тут такий бардак відбувається, що я просто в шокі, коротше. І ми з Олешкою в однаковому шокі. Це така жесть, я вам кажу. А все буде добре. Якщо ми вижимо, звісно. Опа. Ох, ну ж. Ну така жопа. Але головне позитив, да? Там право 001. Короче, так проходять наші будні. Ой, я рот обтап. Казала мама, йди на програміста, нахіра воно тобі треба? Ні, поперся називається. Слава Україні.